В ефірі «Рідні обрії» вас вітає українська редакція. Дякуємо вам за увагу і продовжимо подорожувати стежками культури, освіти та пізнання. Сьогодні, як і зазвичай, багато творчості – народної, дитячої і вже сталих художників. Про натхнення, мистецтво і чудову природу нашого краю дивіться далі. Є у нас в Придністров'ї фантастичні місця, де збираються винятково щасливі люди, тому що вони закохані у мистецтво. Одне з них – Бендерський художній коледж. Викладачем малювання тут працює Ярослава Лозінська. Художниця та педагог сама пише картини і надихає на творчість своїх учнів. Пейзажі, натюрморти, портрети і багато квітів. З творчістю придністровської мисткині познайомилися і ми. Живопис, як і малюнок, як і графіка в цілому, займає дуже важливу роль в моєму житті, тому що я, ну, як люба людина в цьому освітньому закладі, від викладача до студента не мислю свого життя без творчості. Творчість, вона дає наснагу жити далі, дає якісь кожного дня поштовх для того, щоб знаходити якісь нові змісти, ну, і ставить нові задачі перед людиною. Так про справу свого життя розповідає Ярослава Лозинська, молода художниця і викладачка Бендерського художнього коледжу. Невеличка виставка робіт спеціально для нас – це лише маленька частка вже вагомого творчого доробку. Різні техніки та стилі, але сенс один – живопис повинен викликати тільки позитивні емоції, тож на картинах – квіти і природа. Мене надихає в даний момент природа, це мене заспокоює і надає гармонії. Я особисто любима пора року – це весна. Весна, коли все квітне, ну, ви бачите, в роботах теж є присутні квіти. І я їх намагаюся намалювати, правда, це не завжди мені вдається, тому що інколи виходиш рано, йдеш по дорозі, бачиш, квітка якась розцвіла. Думаєш, от прийду з роботи і буду працювати. Магія квітів і в цих невеликих ескізах – це поле за Тирасполем, всіяне червоними маками. Але улюблені, каже художниця, троянди. Ось вони у центрі Бендер. Гра фарб і глибина кольорів створюють справжню художню симфонію. Пише художниця частіше олією, але останнім часом все більше тягне до акварелі. Коли інші люди відпочивають, художники працюють. Вони навіть не вважають це працею, тому що для них це відпочинок. Коли я виходжу на пленер з своїми студентами, у нас кожного літа є пленер, і ми виходимо на відкрите повітря і працюємо з натури. Це натурні замальовки називаються. Замальовки і етюди. І поки мої студенти малюють, інколи і я щось з ними малюю. І не тільки коли з студентами. Так ми йдемо десь, наприклад, гуляти з чоловіком. Я беру завжди з собою альбом, і він бере також, і він теж художник, і працюємо. Колір контрастний до синього, і в ньому з'являються рефлекси, да? Рефлекси замкуваті. Ви повинні їх показати, тут вони трошки вже є, ну і можна підвищити чуть насиченість півтона цього яблука. Ярослава Лозинська – викладачка малюнку. На занятті у неї майбутні дизайнери. Малюнок для них – основа майбутнього фаху. Гарна картинка – це ключовий фактор для майбутніх замовників, кажуть студенти. Тож за допомогою вчителя освоюють форми, відтінки та тони. Мені прямо цікаво. Мені зараз дуже цікаво дізнаватися, як змішуються кольори, як вони поєднуються один з одним і як їх накладати на різні предмети, щоб вийшла більш реалістична фактура. Високі мольберти, набір професійних акварельних фарб, щіточки різного розміру – це головні інструменти ось цих юних дизайнерів. Пишуть натюрморт – невелика гіпсова скульптурка, яблуко та ваза з квітами. Роботу буде оцінювати екзаменаційна комісія, тож кожен старається вловити свій особливий тон. Допомагає у цьому викладачка.
Малюнок – це розуміння форм, з чого вони складаються, як їх краще будувати. Люблю малювати. Якби не любила, я б сюди не вступала. Я хочу далі йти, хочу бути дизайнером. Подобається мені ця справа і хочеться розвиватися. Тим більше, що зараз це дуже затребуваний фах. Для мене це майбутнє, сенс мого життя, це мій хліб. Я пробувала себе в різних сферах, але це моє покликання. Пишу портрети, люблю малювати. Життя само привело мене до цього. Справжній художник – це творча людина. Навколишній світ бачить більш тонко, емоції та почуття передає у своїх роботах. Тож для цього, розповідає Ярослава, треба займатися різними видами зображувального мистецтва. У її доробку є й офорти, схожі до тих, що малював сам Шевченко. Техніка офорту є технікою глибокого друку. Це така трудоємка техніка, нею займався Тарас Григорович Шевченко. Свій час – це техніка, яка потребує такого терпіння, певних навиків. Ярослава Лозинська родом з України. Придністров'я, каже, стало близьким та рідним. Мені взагалі дуже подобається і Бендери, і Тирасполь, і інші міста, в яких я ще, може, в деяких я не встигла ще побувати, але кругом, де я була, мені подобається, напевно, все в однаковій мірі. Хоча в Бендерах, чому мені це місто дуже близьке, напевно, тому що воно таке ж саме зелене, як моє рідне місто Ямпіль, це по той бік Дністра на Україні. І я майже себе от з самого початку приїзду відчувала себе майже як вдома. Зараз художниця готується до виставки, присвяченої 30-літтю Бендерського художнього коледжу. Її роботи разом з творами інших викладачів будуть експонуватися в стінах навчального закладу. Передноворічна пора – час сподівань, приємних клопотів і чарівництва. Справжнє диво творить і майстриня з Рибниці Наталія Агєєва. Домовик, айболиць, міліціонер – усі ляльки, немов оживші персонажі усім відомих мультиків. Зараз рукодільниця працює над новорічними іграшковими символами. Скоро світ побачить Діда Мороза, Снігуроньку, гномиків і не тільки. Секретами лялькового мистецтва та незвичайного світу своїх героїв з нами поділилася сама Наталія Савівна. Якщо розповідати про процес створення ляльки, для цього потрібен звичайний дріт. Купую у будівельних магазинах, синтепон, тілесні колготки. Легко і просто, таким здається на перший погляд процес створення ляльок. Але щоб оволодіти такою, здавалось би, простою технікою, Наталії Савівній знадобився не один рік наполегливої роботи та сотні витрачених капронових колгот. На одну куклу, от на такого розміру, уходить одна пара колгот. Все почалося багато років тому. Зимнього вечора Наталії захотілося творити. Перша лялька була із синтепону, мішковини та трикотажу. Майстриня для себе створила домовика. Порівняно з теперішніми моїми ляльками, звичайно, вона була примітивною. Але мені тоді здавалося, що вона просто чудова, така гарна. Всім дуже подобалося. Знайомі та рідні просили зробити їм таку саму ляльку. І ось тут у мене пішла ця справа. Я зупинитись вже не могла. Новим віянням у творчості Наталі стала незвична техніка виготовлення ляльок. Ідея прийшла із інтернету. Текстильно-чулочна техніка. Текстильно-панчішна техніка. Мені це сподобалося. Ці ляльки справді нові. Раніше таких ляльок ніхто не виготовляв. Це тканина колготна. Якщо говорити про наших бабусь, дідусів, вони робили ляльки-мотанки, робили зі старого одягу. А це такий аналог. Перші були страшненькі. Я робила спочатку ляльки Баба-Яга. Потім поступово набувала навичок. Я вже зрозуміла, як зробити очі, губки, носик. У створенні таких ляльок важливі спритність рук, фантазія і, звичайно ж, любов до своїх творінь. Создається тіло. Тож саме ножки. Створюється тіло, ніжки. Все це обертається синтепоном. Це така зручна тканина для створення ляльок, тому що з її допомогою можна створити контури людського тіла з усіма згинами тощо. Зверху одягається колготочна тканина. Використовую звичайні колготки, але знову ж таки дивлячись для чого. Я намагаюся купувати тілесний колір. Якщо треба, щоб була біла шкіра, тоді я їх виварю у спеціальному розчині, який надає тілесного відтінку шкіри.
Головна проблема – знайти матеріали для створення таких ляльок. Колись Наталя разом із дочкою відкрили тематичний магазин «Рай для рибницьких рукодільниць». Там і все необхідне, і готові роботи майстринь рибниці. Як виявилося, у нас у рибниці дуже багато рукодільниць, які приносили свої вироби на реалізацію. Коли ми закрилися, для багатьох була трагедія. У рибниці з цим дуже складно. Ми привозили все, що треба було майстриням. Наразі місто залишилося без таких товарів. Залишився один бутик у мікрорайоні Вальченка. Там невеликий асортимент. Тобто знайти те, що тобі потрібно, практично неможливо. Припустимо, до цих ляльок потрібні ось такі очі. В рибниці їх взагалі ніде немає. Кожна лялька як людина, всі різні. Наталя Савівна каже, неможливо створити точну копію. У кожній і частинка душі майстрині. Протягом усього життя, скільки я займаюся рукоділлям, у мене були ляльки, які я дуже любила. Для мене вони були визначними. Мені було шкода з ними розлучатися. Якийсь період я їх довго зберігала. Але в мене не вистачає місця для цього, і я перестала їх зберігати. Якщо людині подобається і вона просить, я дарую ці ляльки. Зараз Наталія Савівна створює новорічних героїв. Дід Мороз, Снігуренька, гномики. Роботи рибницької майстрині можна побачити на різних міських та республіканських виставках, а ще у соцмережах. Якщо щось сподобалося, можна порадувати себе та близьких, зробити замовлення та подарувати частинку чарівництва до Нового року. Дні коротші, вечори довші. Це зима. У нас переважно вже без снігу та морозу. В сніжки не пограєш, на санчатах не покатаєшся. Просто гуляти з сирою та прохолодною погодою нецікаво. Чим же зайняти дітлахів? Тим більше у новорічні канікули, коли часу на розваги вдосталь. Радимо весь вільний час проводити із своїми дітьми. Якщо ідеї сімейного дозвілля швидко закінчуються і в результаті ви обираєте телевізор або комп'ютер, то вам на допомогу зі своїми порадами наша багатодітна мама Ірина Шевченко. Вона точно знає, чим зайняти малечу, ще й так, щоб відпочинок був до вподоби і дорослим, і малим. Зимові вечори – слушна нагода для сім'ї присвятити себе один одному. І якщо погода не дозволяє провести дозвілля на природі, організуйте спільні розваги вдома. Пригоди, оповідання, казки – що може бути кращим за спільне читання, мультфільми та аудіозаписи не замінять живий голос поряд. Читати можна і всім разом за ролями. Так дитина почує абсолютно нові інтонації і сама навчиться акторському читанню. Невеликі сценки, лялькові вистави за улюбленими казками та мультиками. Діти можуть ставити їх самостійно чи разом із дорослими. Фантазія, жага до творчості, здатність запам'ятовувати та показувати їх усій родині. Поціновувачі мистецтва можуть виявитися і серед домашніх тварин. Кольорові кубики Лего, напевно, найпопулярніша гра у світі, яку люблять як діти, так і дорослі. За допомогою кольорових кубиків можна створити фантастичний світ. Від палаців до автомобілів. Конструювання розвиває та стимулює допитливість, творчі здібності та спокійний настрій. Та позитивно впливає на дрібну моторику дитини. Шахи, шашки, ходилки, настільні ігри – чудова можливість зібрати за одним столом одразу кількох членів сім'ї. Якщо в одних іграх перемога залежить від правильної стратегії, удачі та везіння, мета інших – навчитися краще розуміти один одного. Не всі проблеми в сім'ї можна з'ясувати відкрито. На допомогу гра «Сімейні псикрети». В ній батьки можуть отримати підказку, як налагодити сімейні стосунки. Головне – грамотно поставити запитання. Можна оформити їх у картки. Почасти відверті відповіді дітей змушують замислитись. Буває так, що мене хтось розстраює, і нікому об цьому сказати. Чому ти не обратишся к своїм близьким? Тому що стидно жалуватися. Щоразу чесно зізнаючись собі, учасники гри роблять крок усередину себе. Це допомагає бачити причини та наслідки вчинків. Іноді я граю з Максимом. І нас мама зове вбивати. І нам не хочеться вбивати. А нам приходиться. Ніхто за нас нічого не зробить. А багато у тебе таких дел, яких ти робити не хочеш? Кроме уборки ничего. Я самый любимый ребенок в семье. Почему вы так считаете? Потому что всегда мне все выступают иногда. У меня хорошее настроение, меня называют по-ласковому.
Тут немає переможців і переможених. Навчитися усвідомлювати почуття свої та близьких і дбайливо до них ставитись – головна мета гри. Тепер про рух. Марафон веселих занять можна влаштувати і у квартирі. Придумайте особливу зимову зарядку під пісні з улюблених мультфільмів, а може влаштуйте естафету з подоланням смуги перешкод. Перелізти стілець, пропусти, не зачепивши нитку, пройти навшпиньки, щоб забрати м'яч і повернутись назад. Сімейні рецепти або нові експерименти зі стравами для всієї родини. Ще одне об'єднуюче заняття для дорослих і дітей. Спечіть разом піцу, печиво чи пиріг. Завдання розподіліть так, щоб дитина завжди була задіяна у процесі та не нудьгувала. При цьому всі вони повинні бути їй під силу. Малювання, рукоділля, складання, 3D-моделі – заняття творчістю не тільки відволічує дитину від гаджетів, а й дозволить освоїти багато корисних навичок. Для вишивки, створення картин за номерами потрібна увага та посидючість. Зараз в магазинах є картинки для різного віку. Тематика як для хлопчиків, так і для дівчаток. Точність рухів, терплячість і акуратність допоможуть створювати такі картонні моделі. Насправді, маленькі іграшки для малюків. І, звичайно, новорічні прикраси та подарунки власноруч, майстер-класи, докладні інструкції та креативні ідеї. Сьогодні їх можна знайти багато, а спільна творчість батьків та дітей і чудова розвага і тренажер для дрібної моторики, фантазії та уяви юних майстрів. Чимало ігор і навіть творчість можливі і в темряві, особливо зручно взимку, коли рано сутеніє. Нещодавно ми відкрили для себе новий напрямок малювання піском. Для цього потрібний спеціальний світловий стіл. Ми його виготовили самі, придбали світлодіодну лампу, помістили ось таку основу. Спеціального піску для малювання ми не знайшли, тож малюємо звичайною манкою. Малювати тут доведеться не олівцями, а руками. Звичайно, це складніше, зате який результат. Пісочні картини, навіть зроблені дітьми, виходять дуже плавними, текучими та чарівними. Дитяча фантазія – ось так оживають на картинах із піску вигадані події. Сьогодні занурюємось у космос. Зірки, метеорити, планети і навіть літаюча тарілка з прибульцем. Такий ось космічний пейзаж. Це просто космос. А я звезд сделал побольше. Я тут вижу, что я путешествовал в космосе на ракете и подружился с маленьким инопланетянином. Он такой милый. Подібні заняття заспокоюють та утихомирюють, тож краще малювати перед сном. Вечірній сімейний відпочинок після роботи чи побутових справ. Нескладні та корисні розваги збережуть тепло в сім'ї та зроблять цікавим спільне дозвілля. Використовуйте довгі зимові вечори для більш тісного спілкування, намагаючись щодня додавати в життя сім'ї нові нотки. Відпочити від міської суєти, подихати свіжим повітрям, спробувати екологічно чисті та натуральні продукти. Все це можна і у нас. Чудова природа і гостинність Придністров'я приваблює все більше людей як з ближнього, так і з далекого зарубіжжя. В республіці набирає обертів популярний в світі агротуризм. Підтримку в цій справі надає держава, гранти на розвиток та будівництво нових туристичних об'єктів. По-справжньому познайомитися з визначними місцями республіки і дізнатися більше про культуру людей, які мешкають з нами на одній землі. Це не проблема. Розкажемо про кілька мальовничих місць, які варто буде відвідати, навіть незалежно від погоди. Слобозийський район Чобручі. У центрі села – пам'ятник Леніну. За ним стара двоповерхівка. Її збудували у 50-х. Тут було правління колгоспу, нині – пошта та відділення банку. А другий поверх порожній. Тут застигла ціла епоха. На підлозі паркет, а тут колись був червоний куточок. На стіні – портрет Леніна. Старі масивні меблі, документи, світлини – це частина історії. Незабаром все покажуть туристам. Місцевий підприємець вирішив зробити тут готель у стилі капсули часу.
Я проживаю у цьому селі і на власні очі бачу, що до цього місця, де ми зараз перебуваємо, під'їжджають великі двоповерхові автобуси із дітьми, з іноземними туристами. Наше село включене у міжнародний туристичний маршрут. Воно дуже привабливе для іноземців. Запитують, де можна зупинитися, поїсти. Село дуже велике, цікаве і є багато місць, на які варто подивитися. Ідея полягає у тому, аби показати тим самим іноземцям, нашому молодому поколінню, як воно було раніше. У будівлі є світло, вода, тепло. Потрібен лише косметичний ремонт. Ще для готелю планують знайти меблі, теж у радянському стилі. Поруч парк «Родіна». Рік тому його відкрили після реконструкції. А тепер у Лебединому палаці зроблять кафе та літню терасу. Це теж задум Олександра. У готелі можна буде зупинитися на ніч, а в Лебединому палаці – перекусити. Будувати все розпочнуть наступного року. На допомогу – грант із бюджету на розвиток сільського туризму. Олександр – один із переможців конкурсу, виграв 160 тисяч рублів. Держава дбає про свій народ, щоб люди працювали тут, на місці, вдома. Ми хочемо показати, що ми можемо тут жити, працювати і творити. Щось відновлювати. А це Гіска, село поряд із Бендерами. Тут здають у прокат квадроцикли. Незабаром з'явиться і місце відпочинку. Гостьовий будинок для квадроклубу. Ось проєкт. Затишна тераса, панорамні вікна, вигляд на ліс. На прогулянки часто приїжджають здалеку. Рибниця, Добасари, Кишинів були туристи з Німеччини. Вони приїжджали к нам і спрашували, де ми можемо... приїжджали і запитували, де можна зупинитися. Звісно, я їм рекомендувала готелі. Вони були далеко. Це створювало для іногородніх деякі незручності. Люди нові, для них проблема десь поїсти, десь зупинитися. Міста не знають, тому я вирішила, було б добре мати власну структуру, у тому числі гостьовий будиночок. Буде тераса із зоною відпочинку, можливо, басейн, мангал. Катерина також брала участь у конкурсі туристичних грантів і виграла, а сам прокат квадроциклів відкрила у квітні. Нині це місцеве сафарі – відпочинок для любителів природи та екстриму. Ізначально у нас були часові прогулки. Спочатку ми мали годинні прогулянки, але люди мерзнуть. Зараз у нас зима, ми скоротили час до півгодини. Тобто за півгодини можна комфортно поїздити майданчиком. Також у нас є тури до найближчого лісу. А це Мала Єште, Григоріопольський район. Тут буде музей конярства. Ось у цьому будинку. Йому близько 100 років. Поки що всередині порожньо. Експонати лише збирають. Деякі – справжні сімейні реліквії. Раніше в Мала Єштах була стайня. Там працював дідусь Миколи. Дідусь працював на конях, був старшим конюхом. Неподалік була стайня, тато виріс теж на стайні. Отак і передається. Коней дуже люблю. Це ж найкраща тварина на планеті. Зараз у мене їх 6. Багато речей Миколі дісталися від дідуся. А цю бричку робили самі, за ескізами 20-х років минулого століття. Колеса оригінальні, а кузов вирізали вручну. Ідея зробити музей з'явилася після того, як Микола організував у Малаєштах перегони орловських рисаків. Подивитися приїхали сотні людей. Музей конярства відкриють уже наступного року. Можна буде все подивитися і доторкнутися, а ще покататись верхи. Услышали, що є така можливість. Почули, що є така нагода – отримати грант, і ми вирішили подати заявку. Ми дуже вдячні державі, що є такі можливості. Спочатку нам потрібно оформити будинок, санвузол обов'язково збудуємо, відремонтуємо паркан. Далі на північ – село Білочі, Рибницький район. Тут буде агросадиба. Ці будинки звели ще на початку ХХ століття. Народний стиль збережуть. Проснувся, вийшов і вийшов в красиве місце. Прокинувся, вийшов у гарне місце, відпочив, послухав пташок і, як кажуть, отримав задоволення від агротуризму та й від природи. Людина спокійно може підійти, взяти, зірвати собі вишеньку чи яблуко, залежно від пори року, помідору без хімії, і з сусідами домовитися і подивитися, як, наприклад, доять курів. Загалом отримати усі переваги агротуризму. За бажанням, туристи зможуть поритися на городі і викопати не лише картоплю. Іноді тут знаходять черепки глиняного посуду часів трипільської культури. До речі, недалеко водяний млин 19 століття. Біля нього знайшли знамениту трипільську піч. У планах створити на ділянці куточок давньої історії. З гостьового будинку видно і червону скелю.
вокруг нас, наприклад, на цьому склоні. Навколо нас на цьому схилі колись ми знайшли близько 10 печер. Було кілька, які були відомі, деякі невідомі. Це також цікавий об'єкт для відвідування. Плюс тут є ще, як у селі називають, козацькі хрести, козацьке каміння. Прямо над нами гарний камінь стоїть, звідки відкривається чудовий краєвид на долину. Відкриють гостьовий будинок і в Северинівці. Це Кам'янський район. Теж допоможе грант з розвитку туризму. Буде піч, лежанка та дві кімнати. Зона барбекю буде ось тут. Тут планується зона барбекю. Навіз зніметься, переробиться усе. Рибалка через дорогу, два озера поряд. Є музей Петра Петровича Вершигори, олійня, старовина. Тут роблять олію смажену. Так, зараз будинок виглядає зсередини. Дещо перероблять, але стиль здебільшого збережуть. Для гостьового будинку і назву вже обрали – сільська благодать. Дом буде виглядати отак, от примірно. Будинок буде виглядати ось так приблизно. З цього боку все буде закрите. Душова, санвузол, вікна, різьблені елементи будемо робити самі, своїми руками. Гранти на розвиток сільського туризму – це частина туристичної держпрограми. Цієї осені в Придністров'ї провели конкурс. До Мінекономрозвитку подали заявки майже 30 підприємців з усього Придністров'я. Переможцями стали 12. Вони отримають від 80 до 160 тисяч рублів. Ну а загальна сума грантів – понад 1,5 мільйона рублів. На них і збудують нові місця відпочинку у сільському стилі – гостьові будинки, музеї, готелі. Ось і все на сьогодні. Сподіваємось, що час, проведений з нами, ви не згаяли даремно. Наступна зустріч за 2 тижні перед самим Новим роком у суботу. Як завжди, очікуємо на зворотній зв'язок. Усі запитання та пропозиції відправляйте нам на електронну пошту та телефонуйте. Усі дані ви бачите на екрані. Будемо раді кожному листу та дзвінку. А поки на все добре і до побачення.